Олександр Потапенко, прохідник шахти «Родіна», один з 10 шахтарів, відповідачів у справі. Старий Керем себе не вважає, каже, протестну акцію він і його колеги проводили у рамках закону. На черговий судовий розгляд приніс відеодоказ. Я приготував два диска, на якому вказано, що ще 5 сентября ми пытались мирним путем договориться с руководством КЖРК, в частности с господином Новаком, о том, чтобы он вышел просто на переговоры и услышал нас. Я думаю, эти суды еще будут длиться, длиться и длиться, но мы все равно будем стоять на своем, и мы будем отстаивать свои права, обязанности, мы будем отстаивать свои безопасные условия труда, и я думаю, у нас все получится. Сторона позивача у свою чергу представила на розгляд суду фото з гірниками, начебто у забої під час протестної акції. Натомість люди, які були там зображені, кажуть, зроблена фотографія була на поверхні. Адвокат відповідачів вніс два клопотання. Нами ж відповідно заявляється клопотання про виклик в якості свідків керівництва підприємства для того, щоб вони надали вже свої власні роз'яснення, з яких дійсних реальних мотивів вони виходили, коли визначали, що саме ці 10 працівників порушили їхні права найбільшої міри. А також мною було заявлено клопотання про виклик іншого свідка, народного депутата України Юрія Корявченкова, який власне приймав участь у врегулюванні даної спірної ситуації, приймав участь переговорах, слухав людей, якому відомі обставини, що відбувалося на підприємстві КЖРК в період вересень-жовтень 2020 року. На сьогоднішньому судовому засіданні було вирішено ці клопотання не розглядати. Будуть знайомитись з доказами, що були до них долучені. Наступне судове засідання відбудеться 7 травня. Валерій Кожухар, Микола Замковий, «Цей день».